У центральному матчі 7-го туру української баскетбольної суперліги «Южненський хімік» виграв у гостях проти Дніпра. Команда Віталія Степанівського напередодні дуже невдало з'їздила до Харкова, де програла місцевим «Соколам» 52-79. Тренерським штабом були зроблені правильні висновки, і «Южненці» створили одну з головних сенсацій чемпіонату, обігравши фаворита турніру на його майданчику. Запорукою успіху гостей стала успішна реалізація триочкових китків 13-20. Домінік Моріс і Вадим Козак реалізували всі свої спроби, в обох виконавців – 3 з 3. Також варто відзначити ефективну гру в організації атак Діона Едвіна – 7 результативних передач, і Олександра Ковляра – 6 передач. Протягом усього матчу «Хімік» зберігав мінімальну перевагу над суперником, а всередині четвертої чверті гостям вдалося відірватися на більш ніж 10 очок. У кінцівці Дніпро майже наздогнав «Хімік», але влучання капітана «Южненців» Олександра Рябчука поставило переможну крапку – 88-84. Как все хорошо знают, Днепр победить дома у них на площадке это дорогого стоит, поэтому нам вдвойне приятно. Хочу сказать, что горжусь очень своими ребятами. Почему? Потому что после чудовищной игры в Харькове, где мы просто мазали, теряли, какие-то такие глупости допускали, которые просто ужасно. И я ребятам сказал в раздевалке сейчас, что они молодцы, горжусь ими, что после такой тяжелой игры, за такой короткий промежуток времени мы смогли найти в себе силы, показать характер и выдать очень хорошую игру. Забили сегодня с хорошим процентом очень трехочковые броски.